Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Балашова, і це програма «Олександрія сьогодні». І я з великою радістю представляю сьогоднішнього гостя, мій співрозмовник, перший заступник Олександрійського міського голови Юрій Гугленко. Зустрічайте! Вітаю, пане Юрію! Вітаю, рада зустрічі! Пані Ірина! Дуже радий! Дякую, що погодився на інтерв'ю. Пане Юрію, я відразу хочу поцікавитися у вас вашими враженнями від теперішньої роботи. Попередні 5 років, як ми знаємо, ви працювали на посаді першого заступника голови обласної ради, працювали в Кропивницькому. Зараз представляєте місцеве самоврядування міста Олександрія. Відповідно, от цікаво, де більше повноважень і більше відповідальності. І якщо порівнювати ці дві посади, то в чому вони різняться? Я хочу сказати, що, по-перше, місто Олександрія для мене рідне, так, і я тут виріс, навчався, багато працював в різних сферах, в тому числі і на державному управлінні. Так, дійсно, останні 5 років мав можливість працювати і в Знам'янському районі, і в місті Кропивницькому на посаді першого заступника голови Кіровоградської обласної ради. Якщо порівнювати роботу в рідному місті і в області, то, звісно, це зовсім різні роботи. Там, в обласній раді, це більш представницька функція, там ти представляєш інтереси великої там, громади Кіровоградської області, там робота більше політична, а те, що стосується роботи в Олександрійській міській раді, то це, звісно, робота з людьми, з конкретними проблемами, з містом, з побутовими проблемами, з житловими проблемами. Тому це зовсім інша робота. Там немає виконавчого комітету, там немає прямої роботи. Це тільки виключно місцеве самоврядування. Тут ти виконуєш функцію місцевого самоврядування, точніше функцію виконує міська рада, а завдання виконавчого комітету і першого заступника – це конкретні проблеми жителів, конкретна робота на покращення життя містян нашого міста. Тобто можна сказати, що на цій посаді відповідальності більше? Однозначно, на цій посаді відповідальності більше. Однозначно, тут робота цікавіша. Однозначно, тут можна зробити ту роботу, яку можна побачити, як то кажуть, потримати в руках і отримати від неї задоволення. Там робота була більше політична. Ну, аби наші глядачі зорієнтувалися, що конкретно робить перший заступник, за що він відповідає на своїй посаді, давай поговоримо про ваші повноваження, врешті-решт, що входить в коло ваших посадових обов'язків. Ну, по-перше, я хотів би подякувати міському голові і депутатському корпусу, тому що, що вони мені дали можливість працювати на такій відповідальній посаді. Відповідно до на сьогоднішній день посадових обов'язків, перший заступник відповідає за дуже широкий діапазон справ. Простіше, мабуть, буде сказати, за що він не відповідає. Ну, в першу чергу, за відсутності міського голови перший заступник стає, по суті, міським головою, хоча, відповідно до закону про місцеве самоврядування, виконує секретар міської ради. Але ж те, що стосується виконання поточної роботи, то це відповідальність першого заступника. Якщо повернутися, про що я говорив, за що не відповідає. Не відповідає за економіку, не відповідає за апарат, не відповідає за соціальну сферу, освіту, ну і все. Все решта – це відповідальність першого заступника, це з недавніх пір і медицина, це і житлово-комунальне господарство, це і приватизація, і управління майном, і центр надання адміністративних послуг, і фінанси головне. Тому дуже багато повноважень, з якими потрібно справлятися, потрібно керувати цими всіми процесами. Тому я ще раз хочу наголосити, що я вдячний за те, що мені надали можливість працювати на такій посаді. Дуже відповідальний, тому для мене це за честь, я буду працювати для того, щоб не підвести жителів міста Олександрії. Ну, це було загальне питання. Я думаю, що в деталях ми поговоримо про це трохи далі. І я би хотіла зразу поцікавитись, чи вдалося новій команді на чолі з Сергієм Кузьменком налагодити вже діалог, стосунки з народним депутатом України, з Олегом Вороньком. Я знаю, що буквально 2 тижні тому Олег Воронько з робочим візитом відвідав округ наш. І відомо, що він зустрічався з керівництвом міста. Тож, відповідно, цікаво, про що говорили і про що домовились.
Дійсно, у нас була робоча зустріч з народним депутатом, вона тривала декілька годин. Ми обговорювали різні аспекти взаємоспівпраці з народним депутатом. Я, мабуть, якщо підсумовувати коротко, то зустріч була конструктивною. Ми домовились про різні напрямки, але якихось конкретних проєктів, про які б зараз можна було б говорити, про те, що в них буде приймати участь народний депутат, ну, мабуть, зарано. Ми знаходимося в процесі переговорів, ми обмінялися тими проєктами, які ми маємо на даний момент, тобто проєктно-кошторисної документації, які є в наявності. А відповідно, Олег Воронько, отримавши інформацію, поїхав в Верховну Раду до Кабінету міністрів з тією інформацією, яка в нього є, для того, щоб вже на більш високому рівні проводити консультації, чим він нам може допомогти з реалізацією цих проєктів. Ну, це, наприклад, скажімо, дуже важлива сторона діяльності міської влади у співпраці з народним депутатом. Ми знаємо, що раніше, коли був народним депутатом Анатолій Кузьменко, Сергій Кузьменко, то багато залучалося інвестицій саме на територію округу. То я так сподіваюся, що ця конструктивна співпраця подібна буде із Олегом Вороньком. Ми теж на це сподіваємося. Ми про це говорили, про те, що якщо у народного депутата буде можливість вплинути на прийняття рішень Кабінету міністрів по залученню коштів соціально-економічного розвитку на нашу територію, то відповідно ми готові надати там співфінансування, свої гарантії для того, що ті дані проекти будуть реалізовані. Якщо взяти минулу каденцію там Анатолія Івановича, то в місті Олександрії разом з місцевою владою було реалізовано не один проект. Там це були і будівництво доріг, і ремонти, і таке інше. Тому ми дуже сподіваємося про те, що із Олегом Воронько в нас складуться такі ж самі відносини, і саме головне, ми реалізуємо проекти. Не тільки буде налагоджений зв'язок співпраці з народним депутатом. Головне, що ми реалізуємо проекти, люди відчують і побачать реальну роботу. Ну, до речі, і жителі, і виборці теж на це дуже сподіваються. Тож бажаємо удачі нашій міській владі в цьому питанні. Ми працюємо в тісній співпраці на даний момент. Пане Юрію, поговоримо про структуру міської ради, яка ось останнім часом зазнає певних змін. Ми знаємо, що вже змінені назви кількох структурних підрозділів. І цікаво, відповідно, чи не потягнуть ці зміни збільшення кількості працівників. З чим пов'язані ці нововведення? Тому що, наприклад, дехто вважає, що за цим приховується латентна люстрація. В жодному разі ні, не говориться про латентну люстрацію. Якщо говорити про там зміни там в керівництві, там чи то хтось звільнився, хтось залишився, ну відповідно прийшла нова команда, прийшов новий керівник міста зі своєю філософією, зі своєю командою. Ті люди, які знаходилися на політичних посадах, вони, ну, відповідно, написали заяви і пішли. Те, що стосується збільшення чи зменшення чисельності загального управлінського апарату міста Олександрії, то збільшення пов'язане взагалі з тим, що до нас приєдналися нові території. Тобто у нас з'явилась Ізмайлівка, у нас з'явилась Головківка. І, наприклад, найбільша кількість працівників, які збільшуються, вони збільшуються в центрі надання адміністративних послуг, тому що відповідно збільшилась кількість населення, відповідно держава надає центру надання адміністративних послуг можливість надання більшої сфери послуг. Тому в першу чергу збільшення відбувається за рахунок того, що до нас приєдналися нові території, і за рахунок того, що держава ЦНАПам передає більші повноваження. Те, що стосується реорганізації управлінь, ну, знову ж таки, це все залежить від того, як керівник бачить роботу того чи іншого напрямку. З реорганізації у нас, ну, мабуть, тільки управління освіти і управління молоді і спорту, яке було одним єдиним, зараз розділяється на два. Ну, так профільний заступник, який відповідає за цей напрямок, бачить, що так має розвиватися. Тим більше ми знаємо про те, що коли їх об'єднували, то і в державі було одне Міністерство освіти, молоді і спорту. Зараз в державі два міністерства, окремо Міністерство освіти, окремо Міністерство молоді і спорту, які працюють по різним напрямкам. Ну, відповідно, і таке управлінське рішення було прийнято. Ми знаємо, що змінило назву управління інформаційної політики. Так.
призначений новий керівник. Цікаво, які повноваження, яка сфера діяльності буде у цього управління? Ну, звісно, основна функція – це, так як воно і є, це управління інформаційної політики. Тобто це і інформування населення, те, як працює міська влада. Те, що стосується, зараз є слово, яке на часі, діджиталізація, так, то держава рухається в напрямку переходу на цифрові технології, на надання більшої можливості не паперових, а цифрових технологій. Тому дане управління також буде покликане про функцію одних, буде перехід на більше цифрові технології, ніж паперові. Ну, наприклад, почати з самого простого – це переведення документообігу в міської ради з паперового в електронний вигляд. Уже Офіс президента, Кабінет міністрів, обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації – вони майже всі працюють з електронним документообігом. Олександрійська міська рада до сьогоднішнього дня працює з паперовим документообігом. Я не готовий говорити зараз, чи призведе це до зменшення чисельності штату і економії в бюджеті. Це питання треба ще вивчати, але можливо, це перше. І друге, це знову ж таки перехід на єдину, є ідея про створення єдиної диспетчерської служби аварійної. До речі, дуже цікавий цей момент. Будь ласка, детальніше. В багатьох містах працює єдина диспетчерська служба. Зараз ми не маємо такої єдиної диспетчерської служби. Плюс це звернення громадян для того, щоб можна було більш, скажімо так, була більша доступність звернень громадян, що не потрібно приходити, стояти в черзі і таке інше. Крім того, була така історія, як «Розумне місто». До речі, теж хотіла запитати. Так, «Розумне місто». Тому ми не полишаємо цього бренду, «Розумне місто». Ми готові над цим працювати. Я знаю, що нинішній керівник, до того, як він був призначений, зустрічався з багатьма компаніями, які впроваджували дану технологію. Що вона в себе включає? Ну, це дуже широкий діапазон, і про це можна говорити довго. Але про те, що ми будемо намагатися переводити місто із паперового в цифровий, це так. І крім того, є ще дуже багато таких звичайних проблем, які б громадянам спростили життя. Ну, наприклад, на даний момент у Теплокомуненерго немає можливості зайти в свій електронний кабінет і отримати інформацію про стан свого рахунку і скільки тобі нараховано. В житлогоспі фактично немає можливості, там, звичайно, через мобільний додаток там, чи Приват24, чи Монобанк сплатити за надання наданих тобі послуг. Тому багато моментів, які потрібно переводити з минулого в майбутнє. Те, чим зараз живе весь світ і наша країна. Ми якраз плавно підійшли до теми діяльності нашої комунальної сфери, комунальної галузі. Ви сказали, що опікуєтесь комунальною галуззю, і цікаво якраз поговорити про це більш детальніше. Усі жителі міста розуміють, що це найбільш проблемна сфера життєдіяльності нашого міста, яка потребує найбільше ресурсів. Ви, як представники вже оновленої команди, нової команди, маєте загальну картину, що являє собою комунальне господарство Олександрії? Ну, що стосується проблемного, мабуть, в кожному місті комунальне господарство є проблемним. Тому що це наслідок того, що ми переходили від радянської моделі житлово-комунального господарства, потім вона була в Україні такою державною, потім вона стала комунальною і таке інше. Крім того, це будинки, які були побудовані дуже давно, це мережі старі. Проблеми є в кожному місті. Те, що стосується міста Олександрії, що складається житлово-комунальне господарство? В першу чергу, це управління житлово-комунального господарства, в якому працює біля 20 працівників, і 6 комунальних підприємств, які якраз опікуються наданням послуг в житлово-комунальному господарстві. В першу чергу, це житлогосп, який обслуговує будинки, в яких живуть жителі міста Олександрії, і які на сьогоднішній день не стали самостійними в будь-якій формі, ми говоримо, чи то створення об'єднання співвласників багатоповерхівок, чи то в іншій формі. Дане підприємство
як на мій погляд, на сьогоднішній день трохи не відповідає тій філософії. Поясню чому. Тому що воно уклало угоди на обслуговування з жителями міста Олександрійськ, ну, про яких я попередньо говорив. Але по своїй суті воно кошти збирає, а послуги по факту не дає. Воно замовляє ту послугу, яку потрібно надати жителям міста Олександрії, чи то вивіз сміття, чи то там ремонт труби і таке інше, іншим обслуговуючим приватним юридичним особам, які були створені на базі тих 5 ЖЕКів, які працювали раніше. 1, 2, 3, 4, 5. Тому підприємство, ми зараз будемо думати, що робити з цим підприємством, чи ми будемо залучати і спонукати всіх до того, щоб вони ставали більш самостійними, щоб ми мали можливість відійти від житлогоспа, або на базі житлогоспу будемо створювати базу для того, щоб саме підприємство, якщо воно збирає кошти, то щоб воно мало можливість надавати дану послугу. На даний момент в даного підприємства є фінансові проблеми, які успадкували. Це 20 мільйонів, майже 20 мільйонів заборгованість жителів за надані послуги. Це за який період? Я перепрошую, скільки це можна накопичувати? Підприємство «Житлогос» було створено у 2010 році. За 10 років накопичилось 20 мільйонів? 20 мільйонів гривень. Тобто в середньому 2 мільйони на рік. Там є різні. Хтось свідомо не платить, десь немає там правонаступників, там помешкання стоять. Ну, тобто структура боргу різна, але ми говоримо про населення, про те, що населення міста Олександрії підприємству комунальному «Житлогосп» винне 20 мільйонів гривень на сьогоднішній день. Крім того, є податковий борг. Він складає 3,5 мільйони гривень. Там різна структура, різні причини, але на даний момент це факт. І знову ж таки повернемося до філософії підприємства. Воно збирає кошти, але по факту послуги по обслуговуванню будинків воно замовляє на сьогоднішній день, я повторюсь, і так відбувалося, ну, мабуть, останні там років 5. Замовляє виконання послуги в інших приватних підприємствах, які створені на базі бувших ЖЕКів. І майно бувших ЖЕКів зараз знаходиться у власності не житлогоспа, а знаходиться у власності приватних підприємств. Ну, я так зрозуміла, що комунальне підприємство «Житлогосп» – проблемне підприємство. Так. І треба говорити про те, що ви тепер будете шукати алгоритм дій, як вчиняти далі з цим боргом. Будемо ще говорити про те, що 8 лютого розпорядженням міського голови був призначений новий керівник Віктор Самойленко. То які конкретні завдання ви перед ним поставили? Ну, на сьогоднішній день перед Віктором Володимировичем поставлено завдання, ну, по-перше, щоб підприємство працювало і продовжувало надавати ті послуги, які воно надавало, принаймні не гірше, чим це було раніше, і вивчення можливостей покращення роботи підприємства. Це основні завдання, які зараз перед ним стоять. Ну і крім того, те, що стосується, ми повернемось до решти комунальних підприємств, то буде проведений, буде проведена перевірка. Міським головою на початку року був направлений лист на голову фінансової інспекції нашої області з проханням того, щоб протягом року і вже складений план перевірок, була проведена офіційна перевірка фінансової інспекції діяльності всіх комунальних підприємств міста Олександрії. Якщо говорити, продовжувати про комунальні підприємства міста Олександрії, проблемні, то це, звісно, наш Теплокомуненерго, який надає дуже важливу функцію, подає тепло жителям міста, і не тільки жителям міста, і соціальні заклади, школи, дитячі садочки, лікарні і таке інше. І теж, до речі, має борг. Дуже великий борг, і це не тільки борг, це є рішення суду, згідно якого «Нафтогаз» має практично вручну управління даним підприємством, тому що арештовані всі рахунки і всі кошти, які населення або соціальні заклади сплачують Теплокомуненерго, вони автоматично йдуть виключно на три речі. Перше – це сплата заборгованості за спожитий газ за минулі роки. Друге – це заробітна плата працівникам. І третє – це податки з заробітної плати. А якщо говорити про діяльність даного підприємства, наприклад, такі великі, знову ж таки, монополісти, які задіяні в подачі теплової енергії, як «Кіровоградобленерго», «Кіровоградводоканал», не мають можливості отримувати оплату. Відповідно, там приймаються там управлінські рішення в ручному режимі цим підприємством,
в зв'язку там шляхом виділення коштів з вільного залишку, які можна було б направити там, не знаю, на ремонт або ще щось, ми вимушені їх направляти для того, щоб дані підприємства не відключили воду, електроенергію і місто не залишилось холодним. Якщо не занурюватись в такі деталі, просто сказати звичайно людською мовою, що влада збирається робити з таким шаленим боргом? 75 мільйонів. Справа в тому, так, все вірно, 75 мільйонів. Справа в тому, що структура цього боргу складає не тільки оплата за спожитий газ, а це є і штрафні санкції. Вони складають майже 50% цього боргу. На даний час ми в співпраці з разом з обласною державною адміністрацією будемо звертатися до НАК «Нафтогаз», точніше вже звертаємося і працюємо, і якщо я як депутат обласної ради навіть звернувся з депутатським зверненням до голови обласної ради. Пропозиція дуже проста – розблокуйте нам рахунки, ми готові підписати угоду про реструктуризацію, ми готові протягом гарантовано 5 років, коли ми будемо працювати до наступних виборів, ми готові погашати заборгованість, реальну заборгованість, без штрафних санкцій. Це дасть можливість розблокувати рахунки, це дасть можливість підприємства нормально працювати, мати нормальні взаємовідносини з тим же самим обленерго, водоканалом, іншими контрагентами. Тому що, ну, от, коли там сильні там заморозки і таке інше, підприємство не має навіть можливості закупити там 100 літрів диспалива в зв'язку з тим, що там станеться якась аварійна ситуація, і ми вимушені проводити засідання комісії з техногенної ситуації для того, щоб в ручному режимі даному підприємству надавати ці 100 літрів дизельного палива. За інформацією міського голови, є ідея облагородити окремі дворові простори кількох багатоповерхівок. Цікаво, чи почалася вже така робота? Цікаво у вас запитати і дізнатися, за яким принципом будуть обиратися ці локації? І взагалі, яка ціна питання? Скільки з бюджету плануєте виділити коштів на цей проєкт? Відразу з кінця почнемо. Про ціну питання не можу сказати, тому що зараз ідуть переговори. Ми вивчаємо декілька локацій, ми вивчаємо декілька пропозицій декількох проєктних організацій. Ми плануємо провести зустрічі з головами ОСББ, оскільки дані території, які найбільш прилаштовані, вони знаходяться зараз, скажімо так, в тих дворах, які вже є об'єднанням співвласників багатоповерхових будинків. Є декілька яскравих уже ескізних проєктів. Під час виборчої кампанії у нас був конкурс ідей, в якому переміг Олег Воробченко. Він уже, зараз він радник міського голови з питань благоустрою. Він вже розробив декілька цікавих ідей. Ми в процесі і найближчим часом, я думаю, що там тиждень-два, коли ми визначимось з локаціями, коли ми визначимося з проєктантами, тоді ми зможемо презентувати цей проєкт. Це не тільки слова, ми над цим працюємо. Кошти в бюджеті на реалізацію даного проєкту в програмі благоустрою міста Олександрії закладені. І я дуже сподіваюся, що ми в цьому році побачимо двір з благоустроєм нового рівня. Це буде один двір. Мова йде поки про одну локацію. Ми говоримо зараз про те, що точно один. А якщо ми будемо бачити, що ми і фінансово, і по часу будемо встигати, то це, можливо, буде і не один двір. Але про один в цьому році точно. Зараз триває робота над розробкою статуту територіальної громади міста. Цікаво, чому виникла така потреба змінити редакцію статуту? В першу чергу, дуже просто. Ми тепер офіційно, згідно адміністративно-територіального устрою, не місто Олександрія, а Олександрійська територіальна громада. Відповідно, і статут має бути не місто Олександрії, а Олександрійської територіальної громади. Крім того, з моменту останнього затвердження статуту щось змінилось в законодавстві, щось змінилось в філософії місцевого самоврядування, тому зараз під головуванням секретаря міської ради Вікторії Косяк створена робоча група, яка вже тричі проводила засідання, і на цих засіданнях вони обговорюють новий проєкт статуту. Після того, як вони його обговорять, як він пройде юридичну експертизу, він буде поданий громадськості на обговорення, відповідно затвердження через сесію міської ради. Якісь принципові нововведення плануються в новій редакції статуту? З
статут – це конституція міста, да? Відповідно, є конституція держави, закони і таке інше, тому він не буде виходити за межі Конституції України, законів і таке інше. Ну, як приклад, от, там, на останньому засіданні робочої групи обговорювалось таке питання, коли ж все ж таки має бути День міста. Це традиційно, так як уже багато років, остання неділя травня, чи це має бути дата створення нової територіальної громади, а це 25 жовтня 2020 року, коли були проведені чергові вибори. Цікава постановка питання, і, до речі, теж цікаво, чи була дискусія з цього приводу? Я хочу сказати, що дискусії майже не було. Хочу сказати, що всі зупинились на тій думці про те, що День міста Олександрії – це остання неділя травня. Традиційно. А якщо говорити, наприклад, про приєднані території, там говорити там, про День села Головківка, то це 2 серпня. Тому в статуті так і прописали про те, що днем міста є остання неділя травня, днем таких-то населених пунктів, які входять, є відповідні ті дні, які традиційно завжди були. Окей, поговоримо про ще таку не менш серйозну тему. Чимало розмов останнім часом іде про реновацію як спосіб відродження нефункціонуючих промислових підприємств. Ця тема актуальна і для Олександрії, тим більше під час виборчої кампанії. Сам кандидат на посаду міського голови Сергій Кузьменко про це говорив і навіть називав деякі локації, які можливо змінити, чи оновити, чи відродити в новій якості. Мова йшла, як я пригадую, про поліграфтехніку. Ось мені теж цікаво, на сьогоднішній день, чи маєте ви такі ідеї стосовно реновації об'єктів промзони? Якщо так, то які майданчики розглядаються? Ну, в першу чергу, якщо говорити про реновацію і промисловість, знаєте, говорить про те, що ми відродимо промисловість шахтарську, ну, звісно, ми про це не можемо говорити. Говорить про те, що ми відновимо поліграфтехніку чи ще якесь підприємство, чи надамо якомусь можливість, щоб воно працювало так, як раніше, звісно, ми про це говорити не можемо. Що ми можемо зробити? Ми, як міська влада, ми можемо створити умови, ми можемо надати там пільгову оренду, пільгове оподаткування надати ми не можемо. Ми можемо створити індустріальний парк, і він, до речі, створений. Але, знову ж таки, якщо говорити про той індустріальний парк, який він створений, він знаходиться, мовно кажучи, не зовсім в привабливій промисловій навіть зоні. Там немає комунікацій, там ще залишки минулих підприємців для того, наприклад, щоб майданчик підготовити, щоб там почали працювати, потрібен ну, не менше, мабуть, 1 мільйона гривень. Тому реновація, мабуть, має полягати в тому, щоб створити щось нове і запропонувати щось нове інвестору для того, щоб йому було цікаво працювати в місті Олександрії. Є варіант, який ми конкретно, який ми розглядали, є славно звісна історія з нашим заводом «Агромаш», там, де є різні власники, дане підприємство перебувало в комунальній власності міста Олександрії. Ми зараз вивчаємо цю площадку. Це 8 гектар майже в центрі міста, ну, якщо не в центрі, не в жилі центрі міста, але на перехресті важливих шляхів від дорога на Полтаву, від дорога на Дніпро, дорога на Київ. Тому ми розглядаємо цю площадку для того, щоб запропонувати її інвестору і створити там щось нове, того, чого в місті не було. Наприклад? Транспортний хаб. Хороша ідея, цікава. Ще раз повторюсь, перехрестя багатьох доріг, гарний майданчик, тому… Зручна локація. Зручна локація. Ми зараз вивчаємо в першу чергу юридичну складову, тому що там дуже така спірна ситуація. Ну і те, чим міська влада зможе допомогти інвестору, щоб він зміг реалізувати той проект. Можливо, це не один інвестор, територія дуже велика. Можливо, це буде декілька інвесторів зі своїми проектами. Ну є ж, знову ж таки, багато зараз популярна імпакт-інвестування, коли на
площадках бувших заводів, які не працюють, воно надається в льготну оренду підприємцям, і вони там реалізовують свої проекти. Тому ми вважаємо, що дана площадка може стати точкою відліку інвестування в Олександрії. Не можу не поцікавитися, як наповнюється наш місцевий бюджет, міський бюджет. Чи впливають карантинні заходи на наповнення бюджету? Якщо говорити про бюджет Олександрії 2021 року, це майже 600 мільйонів гривень. Складова структура бюджету складається, це 340 мільйонів власних надходжень. І решта – це ті кошти, які ми отримуємо у вигляді різних субвенцій, дотацій з обласного і державного бюджету. Якщо говорити про 2 місяці роботи, то бюджет був перевиконаний на 7 мільйонів гривень. Тобто ми отримали додаткових надходжень, які планували, 7 мільйонів гривень. Слава Богу, карантинні заходи і той карантин, який був в січні місяці, він не вплинув на наповненість бюджету. Але, знову ж таки, це не, скажімо так, збільшення доходу бюджету. Це є логічні причини. Тому що додалися території Головківська, Ізмайлівська сільська рада, де працюють підприємці. Це, відповідно, була і оплата за землю, це, відповідно, єдиний соціальний внесок. Тому вони були десь прогнозовані, але все ж одно ми маємо на даний час перевиконання бюджету і сподіваємось про те, що там протягом року, точніше, перерозподіл цих коштів, які були отримані від перевиконання, ми зможемо користуватися після 6 місяців відповідно до бюджетного кодексу. Тому ми собі поставили амбітне завдання про те, що там мінімум там 10 мільйонів ми маємо отримати кошти, які ми можемо направити потім на розвиток нашого міста. Ну, це хороша така позитивна інформація, що бюджет перевиконується. Значить, на ремонт доріг точно вистачить? Питання ремонту доріг, воно не було вирішення. Питання ремонту доріг буде вирішуватись. Але питання фінансування весняного ремонту доріг, воно було закладено в програму благоустрою і прийнято ще в бюджеті, який голосувався в грудні місяці. Тобто ми передбачили вже ці кошти. Тому як тільки настануть сприятливі погодні умови, як тільки температура середньодобова буде плюс 10 градусів, у нас вже проведені попередні перемовини з тим, хто це буде робити, як це буде робити, в якому обсязі, ми вже провели інвентаризацію. І тому як тільки будуть сприятливі умови, ми відразу на дорогах міста наведемо лад і поприбираємо. Головна, як на мене, проблема – це те, що ці зимові пориви, як теплокомуненерго, так і водоканала, вони дуже водіям дошкуляють. Мушу також підкреслити, що 100 днів вже працює нова команда. Це якраз той такий символічний рубіж, коли представники оновленої влади мають прозвітувати перед громадянами, перед виборцями про той спадок, який отримали від попередників, і озвучити вже конкретно плани розбудови, розвитку території. Чи плануєте ви такі інформаційні заходи, чи буде презентація такої програми? Однозначно буде, однозначно міський голова прозвітує перед громадою за 100 днів своєї роботи, однозначно озвучить ті плани, про які ми в тому числі з вами говорили, десь я, мабуть, якісь секрети трохи привідкрив. Це нормальна практика, ми відкриті до діалогу з громадянами, з засобами масової інформації, тому хай це буде анонсом, міський голова обов'язково прозвітує про 100 днів роботи нашої команди. Відповідно, 100 днів вже працює оновлений виконавчий комітет. Мені от цікаво, щоб ми пригадали, за яким принципом обиралися представники у склад виконавчого комітету. І ще одне таке питання. У новому виконавчому комітеті немає представників попередньої влади. Це було ваше принципове рішення, чи на це вплинули якісь інші причини? Потрібно говорити про те, що, мабуть, на 50% виконавчий комітет формується, на 40% виконавчий комітет формується по посадам. Це міський голова, заступники, секретар міської ради. А те, що стосується формування виконавчого комітету далі, це звичайний політичний процес, коли політичні партії, які знаходяться в коаліції, в більшості і разом з міським головою формують роботу міської ради, взагалі життєдіяльність міста, вони надають своїх представників
які представляють інтереси політичних партій в виконавчому комітеті. Тому формування відбувалося за політичним принципом. Ми надали можливість всім політичним партіям надати своїх представників, і там знаходяться представники всіх політичних партій, окрім двох. Здається, Радикальна партія, їхні представники відсутні, ну і точно можу сказати про Опозиційний блок. Але ж крім того, з правом дорадчого голосу на засіданні виконавчого комітету знаходяться голови усіх комісій. Це, знову ж таки, політичний процес, і голови фракцій тому, ну, мають право. Тому, мені здається, звичайна практика, і в минулому скликанні, мабуть, представники тих політичних сил, які були в опозиції, також не були представлені в виконавчому комітеті. Відома інформація, що представники, знову ж таки, попередньої влади в класичному розумінні не передали вам справи по управлінню містом. Ну, тобто в класичному розумінні, коли за один стіл сідають представники двох команд, умовно кажучи, підписують якісь папери, у вас такого не було. Ви самостійно розбиралися в усіх нюансах, в тому числі і фінансових. Чи складно було? Ну, я, мабуть, в даному випадку в першу чергу подякую тим працівникам, які не представляли політичні інтереси там тієї чи іншої команди, які залишилися на своїх місцях і робили свою роботу як посадові особи місцевого самоврядування. От в першу чергу хочеться їм подякувати. Вони допомогли, передали, розповіли. Але, ну, в класичному розумінні, ви дійсно праві, можливо, потрібно було владу передавати по-іншому. Але сталося так, як сталося. У нас залишається дуже мало часу, але ж я все одно хочу поцікавитися стосовно роботи центру з надання адміністративних послуг. Відомо, що центр потребує розширення, і над цим уже ламали голови і представники попередньої влади, але питання не вирішили. Я так розумію, що це тепер ваш головний біль. І, напевно, ви будете, знову ж таки, шукати, скажімо так, оптимальне рішення, як розширити територію центру з надання адмінпослуг, щоб він був не гірший, ніж у Кропивницькому. Місто Олександрія також має створити всі умови для того, щоб центр надання адміністративних послуг був, як ви говорите, не гірший, ніж в Кропивницькому. Наш центр адміністративних послуг дуже тісно співпрацює з Кременчуцьким. У них дуже налагоджений зв'язок. Я вважаю, що в нас гарний центр надання адміністративних послуг. Там працюють гарні фахівці, але їм не вистачає простору. І держава надає все більше і більше можливостей для того, щоб розширюватись. І є можливість і в тому числі і фінансова. Але приміщень не вистачає. Шляхи вирішення, ну, дуже прості. Або центр надання адміністративних послуг залишається в міській раді, розширюється на перший і, мабуть, і на другий поверх, а частина управлінь переїде в інші приміщення. Або центр адміністративних послуг має отримати велике, гарне, світле, просторе приміщення. Зараз є дуже багато. Які варіанти? Ну, на даний момент ми вивчаємо питання. Це приміщення Укрпошти чи Укртелекому, яке, мабуть, відсотків на 10 чи максимум на 20 використовується. Все решта – це приміщення, ну, пусте, вільне. І мені здається, що це був би гарний центр надання адміністративних послуг. Де взяти кошти для того, щоб його там побудувати, зробити ремонт і таке інше. І ще раз повторюсь, є державні програми, є програми європейських донорів, Кременчук і Кропивницький тому яскравий приклад. Тому ми вивчаємо це питання, ми розуміємо про те, що ЦНАП має розширюватися, має працювати, і в першу чергу він має надавати якісні адміністративні послуги, тому що це є однією із одних важливих функцій місцевого самоврядування і держави. На сам кінець я маю одне ще смачне питання. Все ж таки цікаво, не тільки мені, я думаю, що і жителям міста, чи буде у нас в Олександрії своє крафтове пиво, і чи будуть у нас велодоріжки. Це якраз ті меседжі, які озвучував кандидат на посаду міського голови, а нині міський голова Сергій Кузьменко. Все ж таки, ваша відповідь. Те, що стосується пива, для мене олександрійське пиво – це прояв місцевого патріотизму. Ну, тому що в Олександрії має бути щось своє олександрійське. Олександрійський футбол – це бренд. Так само олександрійське пиво має повернутися і стати тим брендом, який будуть знати на території не тільки міста Олександрії області, а, можливо, України. Так, ведуться перемовини стосовно відродження олександрійського пива, на базі чого поки що
таємниця, не буду про це говорити. Те, що стосується велодоріжок, ну, звісно, побудова інфраструктури, мабуть, почнеться, не мабуть, а точно почнеться з реконструкції парку Шевченка. А те, що стосується взагалі інфраструктури велодоріжок в місті Олександрії, є також попередня домовленість з проектною організацією, яка це робила в місті Києві. Ми вже зустрічалися, ведемо перемовини, вони були в місті, місто оглядали, дивилися, і ми також працюємо над цим проектом. Не в цьому році, а в подальшому обов'язково прозвітуємо, які у нас є зрушення в цьому напрямку. Я вам дякую за цікаві відповіді, за таку змістовну розмову. Бажаю удачі і всій нашій оновленій владі удачі і плідної роботи на благо громади. Рухаємось тільки вперед. І до нових зустрічей. До нових зустрічей. А нашим глядачам я нагадую, що сьогодні в програмі з нами спілкувався перший заступник Олександрійського міського голови Юрій Гугленко. Друзі, зустрінемось через тиждень. Дякую, що дивилися. До побачення.